вони, як росіяни, почали вчора тікати з Криму. Покажіть відео. Ви б тільки бачили, на Кримському мості Керченському утворилися прямо велетенські затори. А тепер, після того вибуху, який тепер же рентгени стоять, сканують кожну машину. А це доволі довго, як знаєте, в аеропорту, так, коли аншлаг напередодні Нового року. Так. І рентген кожну машину сканує. 1200 машин черга, уявіть собі, стояла. Це вони тікали всі. Тікають. Так, там вже почали нерухомість продавати, це ж ти розповідав. А хто її купить? Кому вона треба?